Пане Денисе, нашу розмову хотілося б розпочати із оперативної ситуації довкола Бахмута. Наскільки з'являються останні новини, то повідомляють, що ворог від оборони вже перейшов до певних наступальних дій. Тож як можете охарактеризувати оперативну ситуацію довкола міста? На даний момент росіяни намагаються відновити втрачену ініціативу. Штурми не припиняються ні вдень, ні вночі. Тактика залишається безмінною – це використання особового складу у великих кількостях до 30-40 чоловік. Намагаються штурмувати укріплені наші позиції в комбінації з застосуванням танків, з застосуванням артилерії. Ворог продовжує гатити по населених пунктах з артилерії та мінометів. Кількість обстрілів збільшилась на даний момент до 30, якщо вчора погодні умови не дозволяли йому перейти на масовану кількість обстрілів, вчора було 10-15 обстрілів, то на даний момент до 30-35. Це, скоріш за все, пов'язано з тим, що у росіян з'явилися північно-корейські боєприпаси, їм їх підвозять, але це не є ключовим напрямком, тому що вони на Бахмуті відтягують наші сили від Авдіївського більш стратегічного напрямку, де кинуто зосереджено основні зусилля росіян. Тобто там, де вони кинули 70% своєї сили, то тут вони застосовують, скоріш за все, 30%. Це пов'язано з тим, що кількість штурмових дій збільшується для відволікання наших сил для деблокади Авдіївки. Також активно застосовується тактична авіація, армійська авіація, застосовуються керовані авіабомби. Тобто, якщо раніше ворог використовував їх 1-2 рази на добу, то зараз до 3-4 разів. Зокрема, хочу відзначити, що значно дошкуляють ланцети, значно дошкуляють розвідувальні БПЛА, такі як Орлан-10, такі як Суперкам Зала і FPV. В тактиці також були зміни. Якщо раніше були застосовані комбіновані методи, тобто танки і механізовані війська, БМП, БРДМ, то на даний момент застосовуються лише танки. Чому? Тому що вправні дії наших хлопців з рот ударних БПЛА зробили їм пекло. І це дуже добре, пане Денисе. Про використання танків, маленьке уточнення. Вони зараз їх все-таки вивозять десь на позиції, чи намагаються більше працювати із закритих позицій, щоб там зайвий раз, скажімо, не підставлятися умовно під наші FPV-дрони? Бо на Бахмутському напрямку відстані, ну, відверто, невеликі, і тих кількох кілометрів достатньо для того, щоб ворожий танк там і міг завдавати ударів по наших позиціях, десь по координатах, які потрібні саме окупантам. Як щодо цього? Через значну щільність мінування вони не часто виїжджають на стрільбу прямою наводкою, це коли навідник бачить безпосередню ціль. Вони в основному застосовують один з 10 випадків, 7 закритих вогневих позицій. Це, по-перше, дозволяє їм більш ефективно їх застосовувати, це уберігає їх від наших FPV. І три випадки, коли вони безпосередньо виїжджають вже підтримувати власну піхоту, коли вони вже безпосередньо намагаються пройти мінні поля, в 90% випадках це для них смерть. Чому? Тому що щільність мінування настільки висока, і вони мінують, не створюючи карти мінних полів, тобто підриваються на власних мінах. І при тому вони стають активною жертвою наших джавелінщиків, наших операторів комплексу «Стугна». Незважаючи на це, вони все-таки продовжують застосовувати ці танки в підтримку піхоти, тому що вони підвозять саму піхоту на танках, десантують її, потім піхота йде, ми її активно виражаємо. А самі танки вже залучаються для того, щоб гасити наші вогневі позиції, які уражають саму піхоту, в комбінації з підтримкою підрозділів артилерії. Але тут є цьому чим зарадити. У нас активно працює контрбатарейна боротьба.
Тобто ми намагаємося більш ефективно знищувати їхні підрозділи артилерії, які значно дошкуляють Бештульмі.